За нами правда, значить визволим селом, ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем битва за Азов і Буч, за дні, за Дніпро і Круч, за Ірпінь, який ти муч, зелений квітучий, за Херсон землю родючу, за Донбас получ, за Чернігів неминуч, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за